Три. Сьогодні приємно, що на самий нуль, на самий передову 14-ї бригади була допомога. Дякую всім за допомогу, всім британським друзям, волинським нашим хлопцям, обласним депутатам, народним депутатам, всім непростим і простим людям, які допомагають цьому збройним силам. Зокрема, нам не вистачає сьогодні медикаментів і транспорту. Тому сьогодні щиро дякую за наданий медичний автомобіль, за медичні рюкзаки, наповнені медичними необхідними медикаментами. Всім волонтерам, Світлані, військовослужбовцю, яка допомагає і надалі, надіюсь, буде допомагати нам. Хочу вірити в те, що зустріч наша не остання, що ми будемо частіше зустрічатися. І саме головне, щоб ми зустрілися під час перемоги. Ці живі, здорові, і щоб ваші препарати медичні тільки допомагали, коли ми будемо реабілітовуватись, коли ми після війни, а не тоді, коли ми будемо мати 200 і 300 воїнів. Краще, щоб цього не було. Ми дякую вам всім, дякую за допомогу. Слава Україні, слава Збройним силам. Героям слава. Ну, щось там може вирішити. Так, тепер розкажіть, де що. Давайте. Ми нічого не попутали, англійці запишуть.